про події війни говорить Стратком. Втрати Росії у війні проти України на середу 1 листопада склали 680 окупантів. Загальна кількість втрат російської армії з початку вторгнення складає 301 490 військових. Запеклі бої продовжуються точитися у районі Авдіївки, яку намагаються оточити окупанти. Попри це, наші військові мають успіхи під Бахмутом, йдеться у зведенні Генерального штабу. ЗСУ продовжують вести штурмові дії південніше Бахмута, завдають ворогу втрат і закріплюються на досягнутих рубежах. На Мелітопольському напрямку продовжується наступальна операція Збройних сил України. Окупанти намагалися атакувати біля Вербового Запорізької області, але безуспішно. Використовуючи для цього авіацію, на Авдіївському напрямку ЗСУ відбили близько 20 атак ворога. На Шахтарському, Мар'їнському та Куп'янському напрямках теж тривають активні бої. У районі Мар'їнки наші підрозділи зупинили 20 атак росіян, а у районі Куп'янська – 10 атак. Ворог має на меті повторно окупувати Куп'янськ Харківської області. Цей напрямок наразі є одним із найгарячіших на всій лінії фронту. Про це повідомив начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо. Ворог має на меті повторно окупувати місто Куп'янськ. Це важливий логістичний центр, через який здійснювалися під час попередньої окупації постачання логістичне, провізії, боєприпасів. Ну і, звичайно, перед виборами ворогу необхідно здобути хоч будь-яку допомогу. На даний момент стратегічних успіхів на цьому напрямку в російської окупаційної армії немає. І наші військовослужбовці мужньо тримають оборону і дають гідну відсіч російським окупантам. Ситуація на кордоні України з Білоруссю повністю контрольована. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Поряд із нашим кордоном переміщення особового складу або техніки ми не відмічаємо. Активно стежимо за ситуацією, аналізуємо, наскільки вона може нести загрозу. Додам, що РФ вивела всі свої підрозділи з території Білорусі в рамках ротації і нових не заводила, зазначив речник. За його словами, у Білорусі ще залишається певна кількість військових РФ, але це більше обслуговуючий персонал тих технічних засобів, які ще залишаються на території Білорусі. У ніч на 1 листопада російські війська завдали удару по об'єктах критичної інфраструктури та військових об'єктах в Україні, застосувавши ударні безпілотники типу Шахет-136-131 та керовану авіаційну ракету Х-59. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України. Район пуску Х-59 та частини шахедів – Курська область Росії. Решта ворожих ударних дронів атакували з південно-східного напрямку. Загалом знищено 18 із 20 ударних дронів та керовану авіаційну ракету. Як у свою чергу повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, упродовж доби ворог обстріляв 118 населених пунктів у 10 регіонах. З початку року це найбільша кількість міст та сіл, які потрапили під удар. Зокрема, російська окупаційна армія атакувала нафтопереробний завод у Кременчуці. Упродовж кількох годин майже 100 рятувальників гасили вогонь. Минулося без жертв. На підготовку українських пілотів для управління винищувачами F-16 знадобиться 5-9 місяців. Про це під час брифінгу у Пентагоні заявив прес-секретар Міністерства оборони США Пет Райдер. Ми очікуємо, що завершення випуску буде залежати від індивідуальних навичок самих пілотів, але ми можемо припустити, що їм знадобиться від 5 до 9 місяців, щоб завершити цю підготовку, заявив він. Нагадаю, що з минулого тижня кілька українських льотчиків перейшли до вивчення основ пілотування F-16 під керівництвом інструкторів Національної гвардії ВПС США в Аризоні. Йдеться про навчання спочатку на тренажерах, а згодом на реактивних літаках F-16, відповідно до програми повітряних сил США. Музика.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг вкотре закликав членів Альянсу не зменшувати темпів військової підтримки України попри загострення на Близькому Сході. Про це він заявив під час засідання Північної Ради, яка об'єднує держави Північної Європи. Генсек НАТО підкреслив, що Альянс не може, як він сказав, вирішувати лише одну кризу за раз, маючи на увазі напад угруповання Хамас на Ізраїль, і нагадав, що не існує жодних ознак готовності Росії до миру з Україною. Українці воюють із мужністю і рішучістю, але мужність не зупиняє бомби, рішучість не перехоплює ракети, це робить зброя. Високоякісна і у великій кількості. Танки, засоби протиповітряної оборони, винищувачі та боєприпаси. Наша підтримка має значення, пояснив він. Армія оборони Ізраїлю повідомила, що з початку війни проти Хамас її військові вразили понад 11 тисяч цілей терористів у секторі Гази. Наземна операція «Цагал» продовжується, сказано в заяві. В той же час у війні проти Ізраїлю з'явився ще один агресор. Поруч з Хамасом офіційно стала самопроголошена влада Ємену, представники якої оголосили Ізраїлю війну. Про це повідомив офіційний представник Збройних сил Ємену, бригадний генерал Яхья Ас-Сарі. Наші Збройні сили випустили велику партію балістичних та крилатих ракет, а також велику кількість безпілотників, заявив він. Ємен – одна з найбідніших країн світу. Збройне протистояння, яке триває в країні вже 8 років, нині близько 24 мільйонів мешканців країни, тобто майже 80%, так чи інакше залежать від різних видів гуманітарної допомоги. В той же час в них на озброєнні дійсно є балістична зброя. Враховуючи те, що між країнами немає спільного кордону, а відстань між Єменом та Ізраїлем становить 1700 кілометрів, то завдати шкоду Тель-Авіву вони можуть саме нею. Мова йде про ракету «Тофан», яка напередодні була збита ізраїльським комплексом протиракетної оборони «Ероу-3». Дальність цієї ракети 2000 кілометрів, вага її бойової частини становить 800 кілограмів. Окрім балістичних ракет, в арсеналі Ємену є крилаті ракети лінійки «Куц» із задекларованою дальністю у 2000 кілометрів та відомі в Україні дрони «Шахет-136». Голова прес-служби армії оборони Ізраїлю, бригадний генерал Даніель Гагарі, коментуючи запуски ракети дронів з Ємену по Ізраїлю, заявив: «Ми готові діяти і на цьому театрі бойових дій, і те, що вміємо завдавати ударів, коли вважаємо це за необхідне». Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату Головнокомандувача Збройних сил України.